В зв'язку з впливом циклонічної депресії, яка розташована на півночі європейського континенту, 18 вересня на Тернопільщині погодні умови ускладняться. Прогнозуються сильні дощі, поривчастий вітер місцями 15-20 метрів за секунду, вночі подекуди можливі грози і зниження температурних показників. Вночі температури повітря опускатимуться до 5-10 градусів тепла, в день будуть в межах 12-17 градусів тепла. Найгіршою погода буде 18 вересня, а вже з 19 вересня вітер та сильні опади на Тернопільщині припиняться. Проте короткочасні дощі в області будуть до кінця тижня. Циклон принесе також похолодання. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 9 градусів тепла. В день стовпчики термометрів показуватимуть 10-15 тепла. Така температура відповідає кліматичним нормам, наголошують синоптики. І кажуть, на Тернопільщину прийшла справжня осінь. Не тільки вересень, і ми думаємо, що всі температурні і більш високі температурні показники, і достатньо вагоме зниження ще попереду. І все ж таки ми сподіваємося, що ще прийде той період часу, коли ми будемо його називати бабиним літом, коли температурні значення будуть дещо вищі, ніж кліматична норма відповідно до даного регіону.